20.30 на годиннику і це час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. У Житомирі до переліку об'єктів культурної спадщини внесли пам'ятку архітектури місцевого значення ансамбль будівель Житнього ринку. Відповідне розпорядження голова Житомирської облдержадміністрації підписав 9 січня 2020 року. Про причини та що буде з магазинами, розташованими у цих будівлях, у сюжеті. Ці будівлі є частинами ансамблю, який був побудований для Житнього ринку в 1955-58 роках, тобто більше півстоліття тому назад. Ці будівлі все-таки побудовані не просто формально в стилі неовампіру, а з застосуванням дуже цікавих прийомів, характерних для української архітектури. Це на колонах, візерунки українські, квіти і так далі. Значить, цей ансамбль, безумовно, цінний тим, що він непогано зберігся. Він є єдиним в Житомирі пам'яткою архітектури як ансамбль, тому що решта – це окремі будівлі, а це комплекс. Він, в принципі, в такому вигляді, в якому і був, але в деталях він дуже постраждав. За моєю спиною дуже гарні так звані бельведери, башточки. В такому класичному стилі це не ампір. В ампірному стилі дуже гарно оформлено квадратні колони в портальній частині, зліва і справа симетрично, де ми бачимо український орнамент. Знаєте, як на безрибі і рак – риба. От. Я б, наприклад, такі споруди, це післявоєнна сталінська така псевдокласика, я б їх і не відносив би, якби було що відносити. А так як у нас практично всі об'єкти культурної спадщини і української, і національної, і місцевої, вони мають, скажімо так, незадовільний вигляд, незадовільно утримуються, незадовільно реконструюються. Ну то внесли, та й внесли, але на мій погляд, це спорудам нічого не додасть, ні хорошого, ні поганого, тому що як там росли берези, так воно і буде рости. Дуже сподіваюся, щоб це була тенденція, щоб це не була разова акція. Якщо вони стали культурною спадщиною, об'єктом культурної спадщини, відповідно, на власників цих будівель накладаються певні зобов'язання. Це утримувати їх у належному стані, не можна змінювати зовнішній вигляд, проводити якісь реставраційні роботи без відповідної виготовлення відповідної проєктної документації. Ця проєктна документація має погоджуватися у нас, в управлінні культури, і ми не одноосібно це діло робимо, а через консультативну раду. Сорокарічний житомирянин Андрій Слобоженюк у 2014 році добровольцем пішов захищати незалежність України. З 2014 по 2015 він був гранатометником та снайпером у 90-му окремому батальйоні 81-ї аеромобільної бригади, яка брала участь у боях за визволення Донецького аеропорту. У серпні 2016-го чоловік отримав кульове поранення. Зараз він має статус інваліда війни. Сьогодні Андрій Слобоженюк розповів Суспільному про свій перший місяць перебування в зоні АТО та про умови, в яких тоді перебували українські військові. Це 14 рік, це виходить перше число, якраз ми тільки приїхали. Фактично всі були одягнені хто в чому, бачите, тут військової форми якби і немає. Нам форму видали в 95-й бригаді, але та форма вона була непридатна до того, щоб в ній воювати, чесно скажу. Приїжджали хто з чим. Це ми перед самим виїздом якраз. Ми їхали, фактично, навіть не знали куди, як група прикриття, бо ми прибули до терміналу і на вежу ночі. Ми коли розгружалися, нам давали 3 хвилини на розгрузку. І так вийшло, що я зачепився, БТР був варений сіткою, я зачепився і впав, як сніжинка в сніг. Хлопці мене всі кричали, що я поранений, мене затягнули, наївся снігом. Куди бігти, ніхто нічого не знає. Мені дали ящик з гранатами. Кажуть, піднімаєшся на другий поверх і біжиш по коридору. А я піднявся на другий поверх. Там ці профіляють гіпсокартона, як дерево. Я став, де той коридор, куди бігти, темрява, нічого не бачу. І з темряви рука витягнулася, мене за плечі каже, ну що, побігли.
Ну, я думаю, ну побігли, то побігли. А хто мене тягне? Бог його знає. Вибігаю, така площадка невеличка, це біля цього поста брання. Сидять хлопці, курять. Я з м'ячиком стою. Ну, перше, що в мене на думку прийшло, то я кажу, у мене дві гранати в руках і повний ящик гранати. Хлопці, мені без різниці, хто ви такі, коротше, будемо воювати. Ну, як казалося, хлопці 79-ї бригади з розвідзвода. Вони посміялись, кажуть, о, видно, що десантники приїхали. Так ми познайомились і заступили на чергування. І вже коли на ранок вже побачили війниці, де ми знаходимося, ну, чесно кажучи, були в шоці. Фактично ми були як свіча посеред поля. Тобто, щоб втекти, ніяк не можна було, що до нас швидко приїхати. І повністю весь термінал він не контролювався, бо навіть було таке, що, наприклад, хлопці знаходились або на третьому, або на другому поверсі, а противник між ними ходив. Спочатку було страшно, ну, в мислі, бо коли бої йшли, 6 грудня вони нас поздравляли з Днем Української армії, масово були бої, таке враження, що вони вже стукають в двері, вже заходять. У нас на дві неділі заводили, так трапилося, що ми там були більше трошки, бо в тих условиях більше неможливо бути. У нас фактично води не було, що привозилась вода, вона замерзала, ці баклажки лопали. Тобто льод тільки збирали ми і топили. Коли не було льда, то хлопці вилазили на вулицю, сніг збирали. Ну, він такого сіро-чорного кольору, непонятно, його неможливо було пити. Ми знайшли протигаз, і через протигаз хлопці, коли розтопили вже цю льод, грязний цю сніг, вже проганяли через фільтр угольний, щоб можна було цю воду пити. Миться це сугубо тільки серветки, і то під броніком біля тіла носили, бо вони замерзали і вони просипались. Просто вони ніяк не могли бути як серветки. На вежі було до мінус 40, 35 градусів. Знаєте, що саме ще страшно було, то що перше, нас на вежі було, не було багато місця. Ми спочатку не могли розібратися, хто як буде спати і де спати. Бо це тільки везде бетон. Я не знаю, хто залишив пленку в рулонці. І ми зробили імітацію палатки. Бо нам привезли буржуйку, ми запалили, ну і тепло пішло, і противник тепловізор побачив, що ми гріємося, і нас танки почали розстрілювати. Ну, ми відказалися від ідеї, що в нас буржуйка буде. А по поводу їжі, ну, ми оце в грудні після цих боїв знайшли сардіну на троїх, бо хотіли спробувати, але організм не сприйняв, настільки адреналін був в організмі. Тобто, тільки вода, нам звичайно привезли з правого сектора хлопці. От, і ми розтопили цю воду, нагріли і цю згущенку пили, тобто приходили до тями, щоб організм почав хоч щось приймати. Йдемо по зльотці Донецького аеропорту. Вон за забором дивиться на нас снайпер сепаратистський. Ну, він добрий сьогодні. І не стріляє. Розумієте, 14 рік це було патріотично все. Ну, я на що переосмислив, подивився з іншої сторони на життя. От. Люди, на жаль, не знають, що таке цінність. Цінності не тільки, щоб повний карман був грошей чи там ще щось. А цінність, в першу чергу, це життя твоїх рідних і твоє життя. Ну, напевно, це потрібно було, щоб якось чи переосмислити, чи побачити з іншої сторони життя. Ну, я не жалкую. Нагадаю, з вересня 2014 до 22 січня 2015 року тривала оборона Донецького аеропорту. Вихованці фотостудії для дітей та молоді мистецтво фотографії сьогодні виставили свої фотороботи для продажу. Гроші підуть на лікування житомирської художниці, викладачки та волонтерки Алли Юзупольської. На операцію із заміни суглоба жінці потрібно 160 тисяч гривень. Від продажу картин, листівок та поробок уже вдалося зібрати близько 20 тисяч. Наша фотостудія давно знає Аллу Юзупольську, і ми колективом наших учнів вирішили запропонувати 10 фотознімків, які були зняті 10 років тому, і називається ця серія «Політ над містом». Всі бажаючі, хто хоче, може долучитись до цієї акції і купити цю фотографію собі.
Ми зможемо врятувати життя. Я радий, що я і мої колеги можемо взяти участь в цій акції і допомогти людині. На цих фотографіях зображений Житомир 10 років назад. Це зйомка зверху. Тут у нас є багато картин, на яких зображено саме види нашого Житомира з різних сторін, з різних вулиць, щоб люди змогли побачити його у собі. І ми вирішили продати ці картини для того, щоб долучитися до акції, щоб врятувати життя нашої відомої художниці. На сьогодні це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі прогноз від синоптиків. З вами була Олена Ваховська. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 15 січня, у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер південно-західний до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 1 градусу до 0, вдень від 0 до 2 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від 0 до 1 градусу з позначкою плюс, вдень від 1 до 4 градусів тепла.